Вітаємо! Сьогодні у програмі «Вперед на Олімп» ми ознайомимося із роботою Київського обласного відділення Національного олімпійського комітету. Зупинити олімпійський рух практично неможливо. І ми робимо все для того, щоб олімпійський рух набирав обертів, в тому числі на Київській області. Дізнаємося, які заходи проводяться для дітей та всієї родини. Спочатку було дуже страшно, потім як дихання сорвало, я понеслася. Україною прокотилася хвиля олімпізму. Вже традиційно Олімпійський день в усьому світі святкують до дня заснування Міжнародного олімпійського комітету. До речі, цього року МОКу виповнилося 118 років. Україна ж доєдналася до цієї традиції нещодавно, усього 7 років тому. Проте з якою завзятістю? Тепер Олімпійські дні відбуваються не тільки у Києві, а й у усіх областях України. І цього року акція стартувала традиційними забігами Хрещатиком, а потім проведення Олімпійського дня підхопили в інших містах. Ось і місто Українка на Київщині не залишилось осторонь. Цей захід за останні 3-4 роки став дійсно серйозним, став системним, став масовим, обов'язковим. І при тому це ж ми зараз бачите фінальну частину тільки, а до цього цілий місяць йшло в районах, містах такі ж само заходи на рівні міст і районів. Я думаю, що нам вдалося виконати своє завдання, що як можна більше народу залучити до здорового способу життя і дати можливість тим, хто іще не долучився, долучитися. Тут не обмежились тільки забігами, а влаштували ціле спортивне свято. Були показові виступи спортсменів області. Люди отримали змогу ближче познайомитися із видами єдиноборств, гімнастикою, веслуванням. Попередні роки проводили стільки легкоатлетичних забігів, а на сьогоднішній день ми проводимо, і ви бачили, гребля була на байдарки на воді, і вітрильний спорт проходив, і дракони, човни проходили, будуть показові виступи, фестивалі, з єдиноборств, тайквандисти стоять, і дзюдоїсти будуть, самбісти, гривий спорт буде, футбол буде. Ми розширили мережу видів спорту, які будуть приймати участь в цих змаганнях, і відповідно залучення більшої кількості людей. Окрім того, для наймолодших відвідувачів Олімпійського дня влаштували конкурс малюнку на асфальті «Спорт очима дітей». Цей захід дуже об'єднує всі верстви населення, і від самого найменшого учасника, і до самого вже вікового учасника, який може прийняти участь. Тут немає таких, знаєте, конкретних задач, які поставлені для спортсмена. Обов'язково треба там такий результат показати. Ну, більш в довільній формі, ти можеш пробігти 100 метрів, можеш кілометр, можеш, скільки ти маєш бажання. Так же саме прийняти участь в інших там видах спорту, які проводяться, тобто футбол. Незалежно від віку можна пограти в будь-якій команді і відчути себе на полі і забезпечити рухливість в своєму житті. Для залучення людей до здорового способу життя і до систематичних занять фізичної культури і спорту. Дати їм можливість попробувати, хто не тренується. От, а хто тренується, дати можливість усовершенствувати, так сказати, вдосконалити свої фізичні дані. Це перше питання. Друге питання – це зайнятість дітей, молоді, вони тут зайняті, спілкуються. Залучаємо народ до здорового способу життя. Це і є основний девіз олімпійського руху і олімпійського дня. Окрім того, у рамках Олімпійського дня відбувся і обласний фінал всеукраїнського спортивно-масового заходу «Олімпійське лелечення». Це проект Національного олімпійського комітету, спрямований на популяризацію олімпійських ідей, залучення дітей до занять фізичною культурою та спортом. Найбільше багатство – здоров'я людини, а люди – здорові – багатство країни, а буде здорові – діти осіб, то буде країна – багатство цісі. Діти вже традиційно повинні були продемонструвати знання історії олімпійського руху, зробити найкраще представлення своєї команди. Увага! Руш! Найважливішим же пунктом програми, звісно, стали естафети. Боротьба була запеклою, адже призом для команди-переможця стала путівка до Міжнародного дитячого центру «Артек». Саме там 1 червня розпочнеться фінал олімпійського лелеченяти.
цей захід набув широкого такого інтересу серед школярів. По-перше, минулого року діти лише чули від своїх знайомих товаришів, тому що минулого року було вибрано 12 шкіл на розсуд оргкомітету. То цього року мали змогу прийняти участь всі школи області, а їх в області біля 1000. І тому я хочу сказати, що популярність, особливо після першого етапу, коли було проведено по школам, зросла. І коли вже команди готувалися на зональні змагання, я хочу сказати, я курірувала хід цього заходу з самого початку, з першого етапу. І я хочу сказати, що останнім часом було набагато більше телефонних дзвінків із запитаннями, тому що як діти, так і представники, так і їхні вчителі фізичного виховання дуже переживали і дуже хотіли, щоб їхня команда була найкращою. Я би дуже хотіла поїхати в Артек, тому що у мене мечта стати спортсменкою або певицею. Взагалі, обожаю, хотіла би поїхати, виграти, не знаю, путешествовать по миру спортом, займатися, це моя мечта. Мені подобалось більше всього ведення м'яча, і мені це вдалося. Багато дітей із південних районів, особливо області, вони навіть і Дніпра десь такі, що не бачили, тим більше, що місто на Дніпрі. Вони не бачили яхт, які ми сьогодні показали їм, вони не бачили човнів. Люди побачили красиве місце, я сподіваюся, що після цього вони ще більше будуть любити свою батьківщину, свій рідний край. Оце і є теж основна мета. Місто Українка якраз таке придатне місце для проведення таких масових заходів великих. А ми рушаємо далі до тих, хто, можливо, в майбутньому стане відомими футболістами. Ось так із оркестром зустрічали глядачів та учасників дитячого турніру з міні-футболу у селищі Гребінки, що на Київщині. Зупинити олімпійський рух практично неможливо. І ми робимо все для того, щоб олімпійський рух набирав обертів, в тому числі на Київській області. Цей турнір зацінюваний нами, так сказати, спільно з Гребінківською селищною радою, Національним олімпійським радом, Центральною радою спортивного товариства «Колос» для того, щоб залучити, в якійсь мірі мова йде саме про сільських дітей. Дітей безпосередньо з села, отакого віку в мініфутбол, щоб ми дали можливість їм, тим, хто любить цей вид спорту, значить, проявити якось себе, а ще більше навкруг цього всього залучити і ще цілі маси дітей. Оце наше сьогоднішнє завдання. Сьогоднішній захід направлений на те, щоб люди були задоволені, молодь була сильна, спритна і щоб завжди панувала саме найкраща така, знаєте, у молоді бажання до життя, до любові, до творчості і до всього найкращого. Проводився цей турнір у рамках Олімпійського дня. Також він став першим заходом з присвячених 400-річчю Гребінок. Як стверджує ідейний натхненник турніру, уродженець цих країв Андрій Непоседов, для нього проведення футбольного свята стало справою честі. Ідея народилася вже досить давно. Враховуючи того, що Гребінку в цьому році 400 років, а я як людина, яка виросла і виховалася в цьому селищі, вирішив організувати, подарувати такий турнір рідному селу. Це діти, це спорт, хай допоможе найсильніший. Я не буду проти, якщо виграють Гребінки, це було прекрасно як господар. Але якщо буде команда, яка більш достойна і сильніша, то чому б ні? Дітей не можна ображати, вони мають бути, знаєте, все по-чесному, по-справжньому. Селищу 400 років, а футболу тут виповнилося 75. І поки команди готувалися до урочистого відкриття та проводили жеребкування, місцеві жителі за допомогою світлин доводили, що тут багаті футбольні традиції. Адже на цьому стадіоні грали і видатні динамівці, і навіть приїжджали ветерани московського «Спартака». А це з «Динамо». Коля Васильєв забив другий гол, і «Динамо» програло 2-1. Ви ж подивіться склад який. Сабо, Решко, Колотов, Бойко, Михайлов. Ви ж дивіться, кого тільки ж немає. Для
А тим часом святковим парадом, урочистими промовами та підняттям прапорів розпочалась церемонія відкриття турніру. І поки відбувалися урочистості, гравці налаштовувалися, адже кожен з них їхав сюди із надією перемогти. А ми приїхали із села Трипілля. Трипільську культуру, ви чули, що таке трипільська культура і наше древнє село, сьогодні представлено нашою командою. Чому Трипілля приймає участь в цьому турнірі? Тому що Трипілля завжди було спортивним містом. І на сьогодні команда села Трипілля приїхала для того, щоб виграти перше, друге або третє місце. А далі розпочалося найважливіше. 8 команд, розбиті на 2 групи, грають одночасно на 2 полях для міні-футболу. Із кожного квартету до фінальної частини виходило по 2 кращі команди, які за результатами групового раунду змагалися потім за призові місця. Про те, що боротьба була запеклою та емоційною, і говорити не варто. Тож до фіналу то тут зійшлися команди з Гребінок та Трипілля. Звісно, місцева команда отримала набагато більшу підтримку, а дехто з батьків за надто емоційне вболівання ледве не отримав червону картку. І як тут можна було програти? Захопивши ініціативу, з перших хвилин зустрічі місцеві хлопчики ні на мить не поступалися гостям. Тільки у першому таймі, забивши 3 голи, навіть не звертаючи уваги на прохання запасних гравців опонентів, ну досить вже. Врешті-решт довели справу до розгрому. 6-0. Це для мене дуже важливо, як я можу, щоб мене побачили. Я як не граю ні в якій команді, ніяк, просто вуличний. Ну я дуже рад, що я виграла цей турнір разом зі своєю командою. Я хотів гол забити, де моя команда виграла. Ну, радість. Чувствую, ну, де ми виграли, побіда. Ми взагалі думали, що станемо останніми, бо ми не тренуємося. А так, другими, де це добре. Просто команда дуже сильна. Ну, це нічого, ми не обіжаємося, просто ми ніде не тренуємося. Ну, просто у нас є своя площадка, ми там буває. Зайдемо, потренуємося. Ну так, ми не проти, нам нормальне і друге місто. Медалі, кубки, грамоти – ось що залишиться цим хлопчакам на згадку про футбольний турнір у селищі Гребінки. Адже саме ось такі, здавалося б, невеликі за масштабом, проте надважливі за своїм призначенням змагання і створюють майбутніх чемпіонів. І не тільки у футболі, а й у інших видах спорту. Діти себе проявляють в футбол, але ж ми знаємо багато випадків, коли дітки потім йдуть на інші види спорту, бачачи себе там. Але це якась є база фізичної закалки, база підготовки, база командного духу, де діти гуртуються, дружать. Потім вони повинні будуть дотримуватись спеціального режиму і так далі, і так далі. Тобто ми стараємося їх перш за все відволікти від вулиці, від пагубних звичок. От, і дати можливість їм зрозуміти, в чомусь таке сенс життя. Мені подобається, тому що вдома сидіти, як некоторі курити, пити, це
А так і граєш, отримуєш удовольствие. На власному прикладі це можуть довести і українські зірки. Гравці футбольної команди «Маестро», до якої входять зірки вітчизняного кіно та шоу-бізнесу, також приїхали до Гребінок. На поле вони виходили після закінчення дитячого турніру, щоб зіграти зі збірною Васильківського району. Вони впевнені. Саме те, що свого часу так само приймали участь у подібних турнірах. Звикли з дитинства змагатися, дізналися смак перемог і поразок, допомогло їм у майбутньому досягнути успіху. Проведення подібних турнірів вкрай необхідне. Ми всі вийшли зі шкіряного м'яча. Тобто Радянський Союз був поганою державою, але деякі моменти розумів правильно, в тому числі і дитячий спорт. Бо тільки змагаючись, можна досягти якогось прогресу. Так само в будь-якому виді діяльності, а в спорті так в першу чергу. Мені здається, що важливо не настільки Євро-2012, ніж те, скільки людей, дітей побачить і почнуть займатися футболом. Тому що футбол – це спорт, спорт – це здорова нація. Все дуже просто. Батьки теж звернуть увагу і подумають, о, я віддам дитину на футбол, бо це красиво і сучасно, і спортивно. Я впевнений, що це вплине, я впевнений, що Україна дійсно футбольна нація. Якщо не переможемо в чемпіонаті, то за кілька років в нас виростуть нові Шевченко, нові Реброви, нові Тимощуки і так далі. Саме головне для дітей – это здоровье, а здоровье – это от положительных эмоций. Поэтому здорово, что такое проводится, и мы с удовольствием в этот жаркий день приехали поддержать детишек. Тож, з футбольного свята у Гребінках, де, ми сподіваємося, виростуть майбутні чемпіони, рушаємо далі. Місто Буча на один день стало осередком найспортивніших сімей Київської області. Тут відбувся обласний фінал конкурсу «Тато, мама, я – спортивна сім'я». На даний момент у нас проводиться третій етап – це фінал обласних змагань. Такі змагання проводяться, перший етап – це у населених пунктах, у містах, у районах, у селах. Первинні відбіркові змагання, потім переможці даного заходу, даних змагань їдуть на участь у районних та міських змаганнях, і переможці уже районних і міських змаганнях мають честь представляти свої регіони на наших обласних змаганнях. Всього у змаганнях взяли участь 15 сімей, і всі вони боролися за право взяти участь у всеукраїнському фіналі, який у травні відбудеться у Полтаві. Обстановка хороша, нравится, весело. Головне – поучаствувати. Першими важко, але нічого. І так старшенькі дітки тут, а ми маленькі. А як тебе звуть? Даша. А ти перший раз на таких змаганнях? Ні, другий. Подобається? Угу. Спортом будеш займатися? Так. Другий раз займаємо, минулий рік також працювали. Спромоглися, минулий рік так само в місті Білі Церкви, спромоглися на п'яте місце. Намагалися, старалися, працювали. Дуже подобається. Прекрасні заходи для... якраз таки для сімей, для дітей, для підлітків наших. Київщина – спортивний край, адже не дарма. На Олімпійських іграх у Лондоні з 234 спортсменів, які завоювали ліцензії, 20 представлятимуть саме Київську область. Ми хочемо надихнути дітей, щоб вони розпочали займатися спортом, щоб ця звичка ввійшла в повсякденний їхній побут, щоб вони пронесли цю звичку через все своє життя, щоб не заглядали в кружку з пивом, а заглядали на стадіон, до м'яча бігли, свій вільний час проводили, і щоб цьому потім вчили своїх дітей, щоб покоління були більш здоровіші, чистіші, більш працездатніші, щоб могли забезпечити самі себе, а не чекати якихось соціальних благ від держави, розумієте? От така наша мета – вибудовувати саме таке суспільство. Суспільство здорових людей. Буде здорове, нормальне суспільство – будемо нормально жити. А ми тим часом прощаємося із вами. І закликаємо наступного тижня рухатися разом із нашою програмою. Вперед! На Олімп!